Інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Турборежим зупинився, парламент пішов на різдвяні канікули. Ну, нам залишилося на холодну голову аналізувати все, що народні обранці встигли прийняти за цей період часу. Будемо це робити з нашим гостем, політолог Микола Бучинг із нашої студії. Пане Миколо, вітаємо вас. Доброго вечора. Власне, якось так під кінець року народні депутати взялися за надсерйозні законопроекти. Так і Виборчий кодекс, зняття депутатської недоторканності, земельна реформа. І все це робилося в цьому ж такому вже звичному турборежимі, пакетами без особливого обговорення. Якщо аналізувати, цей ж, ну, почнемо, скажімо, із децентралізації, так, цей законопроект, що нас чекає з цими змінами? Ну, якщо ми говоримо про, власне, те, що наголосували депутати за останні дні, то, по-перше, я би сказав про те, що, ну, складається таке враження, що в самої теперішньої влади є певні сумніви стосовно того, наскільки монолітною буде коаліція після відпустки на черговій сесії, можливо, намагаючись, поки, як кажуть, куй залізо поки гаряче, відповідно, вони намагалися, ще маючи цю більшість, яка хоч і тріщить, яка хоч має певні скандали, і виникають питання стосовно її існування і монолітності, але все-таки ще існує. І депутати намагалися в такий, якби, спосіб певною мірою закріпити те, що вони вже попередньо наголосували, і прийняти такі доволі важливі речі. Якщо ми говоримо про один з найбільш важливих результатів голосування, а саме про реформу децентралізації, то тут теж можна сказати кілька речей. Ну, по-перше, варто сказати, що от коли подається ця інформація як, власне, внесок Зеленського, як проект Зеленського, як децентралізація Зеленського, то ми повинні розуміти, що це далеко не так. Ми розуміємо, що сама реформа децентралізації починалася ще у 2016 році. Її починав уряд Володимира Гройсмана, починав за підтримки чинного глави держави Петра Порошенка. Доволі складний період, і, власне, ті початки були набагато складніші, ніж тепер. І, власне, зараз ми говоримо, власне, про швидше завершення цієї реформи. Це перше. По-друге, так само, якщо ми говоримо про самі зміни, то в значній мірі ті зміни, які пропонує Володимир Зеленський, теж не є його ноу-хау. Тобто ми говоримо про те, що, власне, ми закінчуємо етап формування ОТГ. Відповідно, розуміло, що наступним етапом мало стати нове районування чи утворення, скажімо, територіальних одиниць другого рівня. І, відповідно, ну, інше питання, що Зеленський заміняє його назвою округи, але, в принципі, суть від того не міняється. І, в принципі, так само про інститут префекта, він був запроваджений ще в 2016 році. Інше питання, що тоді депутати не змогли внести до нього зміни в Конституцію. Зокрема, це було пов'язано з тим, що була прив'язка реформи децентралізації до особливого статусу окупованих територій. І, відповідно, це була одна з причин, чому цей, скажімо, ці реформи конституційні не було можливості проголосувати. Але актуальним залишається ця проблема і сьогодні? Те, що проблема залишається актуальною, це однозначно. Тобто, якщо ми не приймемо нового районування і укрупнення на другому рівні адміністративно-територіального устрою, то зрозуміло, що реформу децентралізації ми до кінця не проведемо. А ця реформа є однією з найбільш важливих для України, найбільш масштабних. Інше питання, що в саму цю реформу, як на мою думку, зараз з ініціативи Володимира Зеленського внесені певні, скажімо, ну, такі вкраплення, які викликають певну стурбованість. Зокрема, перший найбільш важливий момент пов'язаний з тим, що зараз, згідно цих змін до Конституції, зміняти статус і межі територіальних одиниць можна звичайним законом парламенту. Угу. Тобто, ми розуміємо, що в такому режимі ми переносимо, скажімо, питання децентралізації статусу, зокрема, й окупованих територій з конституційної площини в площину кон'юнктурно-політичну. Тобто, це тепер буде залежати наскільки від того, яка конституція, як це буде відповідати основному закону, як від того, яка буде розстановка політичних сил, яка буде політична воля у політичної еліти. Проте давати цей особливий статус, не давати, робити його яким, таким чи таким і так далі. Це є перша особливість. Друга особливість пов'язана з тим, що є певні нововведення, які спрямовані на те, щоб послабити місцеве самоврядування. Зокрема, перше, це є скорочення терміну повноважень місцевих рад з 5 років до 4. Тобто, зрозуміло, що в такому випадку можна більше контролювати місцеве самоврядування, воно буде послаблене. Другий момент пов'язаний з тим, що, наприклад, голів там обласних рад, допустимо, можна обирати тільки терміном на 1 рік. Це так само переводить посадовців місцевого самоврядування у певний контрольно-ручний режим, коли, відповідно, певний, скажімо, чиновник з місцевого
самоврядування, наприклад, голова облради, який буде не зовсім підконтрольний і послушний до чинної влади, його можна буде поміняти, зробити це в законному полі, і таким чином, відповідно, буде збільшуватися вплив центральної влади на місцеве самоврядування. І це проблема, тому що ми пам'ятаємо, що сама реформа, як задумувалася, ну, швидше з протилежної позиції, як те, що мають на місцевому рівні бути набагато більше повноважень, і вони мають перетекти з центрального рівня. Тобто зараз цей закон про місцеве самоврядування, яке ми ще до сьогодні мали, воно більше надає незалежності місцевим громадам, ніж це буде після реформи децентралізації, так? Тому що буде побудована вертикаль, і вплив президентський на ОТГ буде абсолютно прописаний. Ну, частково, я би так до кінця не казав, тому що ми розуміємо, що, власне, децентралізація – це не тільки, скажімо, перерозподіл повноважень, це ще і фінансова децентралізація, податкова і багато інших речей. Тобто, власне, реформа, яку робила попередня влада, вона зробила багато для того, щоб все-таки на місцевому рівні отримались ці повноваження. Ми бачимо, що новостворені ОТГ багато в чому, ну, значною мірою показують, власне, результат, який полягає в тому, що формуються успішні громади, які, скажімо, наповнюють бюджет, які стають більш-менш самодостатніми. Тому, власне, в цьому аспекті поки що все нормально. Інше питання, що, знову ж таки, ми з питання економічної ефективності і так далі переходимо в площину політичну, площину доцільності, площину контролю і так далі. Централізована децентралізація, вибачте за тавтологію, можна так сказати. Не буде районів, так? Взагалі все буде по-іншому. Мапа України буде перекроєна. Будуть частина земель однієї області приєднана до іншої. Як в цих всіх умовах проводити взагалі місцеві вибори? Чи ми готові проводити місцеві вибори за таких умов? Ну і, власне, чи немає тут загрози федералізації і те, що особливий статус не тільки для Донбасу буде, а кожен цей новий, новоутворений регіон в Україні буде якийсь такий особливий статус мати? Ну, стосовно третього рівня, рівня областей, тут питання дискусійне, чи воно буде переформатовано, тому що, в принципі, за задумами дотепер ніхто не ставив під сумнів, що все-таки, якщо там райони чи округи будуть новими, укрупненими, то все-таки про межі областей в той період не йшлося. Але ми розуміємо, що зараз парламент буде мати можливість речі міняти простим законом, і теоретично такі речі можуть бути. Чи ми готові до місцевих виборів? На даний момент однозначно ні. Тобто, поки ми не завершимо реформу децентралізації, говорити про місцеві вибори доволі безглуздо, на мою думку, тому що ми на даний момент маємо картину, коли половина України є децентралізована, друга половина приблизно є централізована, ще функціонує за старим адміністративно-територіальним устроєм, та не створені ще ОТГ. І зрозуміло, що як мінімум ми маємо зараз завершити реформу на найнижчому рівні, так, на рівні об'єднаних територіальних громад. Після того на черзі є другий рівень, тільки після того ми будемо готові до місцевих виборів. Чи встигне влада за цей короткий період? Ну, важко сказати. Я так догадуюся, що власне децентралізація буде переходити з режиму добровільного в режим добровільно-примусовий, коли вже не будуть питати в територіальних громад про те, чи хочете ви, з ким хочете і так далі, а буде просто добровільно-примусово насаджено певний план, і ніхто не буде вже питати громади, а по цьому плану їх об'єднають і крапка. Чи дасть це такий синергетично-позитивний ефект? Це, знову ж таки, питання дискусійне. Тут, напевно, є певні аргументи і за, і проти, тому що ми бачимо, що добровільність з об'єднання, вона все рівно не досягнула того ефекту, якого би хотілося ми, тому що не всі громади хотіли об'єднуватися, були там і супротиви місцевих регіональних еліт. І, в принципі, зарубіжний досвід свідчить про те, що добровільність часом все рівно мусить перерости в певний примусовий адміністративний спосіб завершення цієї реформи. Але, власне, як воно буде на практиці, напевно, тільки ми можемо дивитися. Ви вже підвели трошки до теми місцевих виборів, ну і, власне, переходимо до другого пункту цих змін, які були прийняті в турборежимі, та Виборчий кодекс. Європейський Союз похвалив, до речі, Україну за прийнятий Виборчий кодекс, але там також повна революція всередині в тексті. Нас абсолютно нова модель виборів чекає. От, пане Миколо, наскільки ми готові до неї? Наскільки ми освічені, щоб вибирати собі владу вже за новими правилами? Ви знаєте, насправді, я зараз, можливо, скажу багато речей, які десь не вписуються в загальну думку, можна навіть в загальну думку політологів, експертів. Хоча б тому, можливо, що я, власне, все життя досліджував вибори і десь трошки, можливо, маю інше в тому плані бачення. Насправді, я хочу сказати, що ми однозначно маємо завищені очікування від виборчої реформи, і вони не виправдаються. З тої хоча б причини, що ми
І при тому я вам хочу сказати, що ми мали в історії вже не один раз такі періоди. Якщо ви пам'ятаєте, в 2006 році ми запроваджували чисто пропорційну систему, і ми теж мали колосальні надії на цю систему, але вона себе не виправдала. Більше того, вона показала ще більші збої, ніж попередня змішана система. Тобто, я до того веду, що насправді ідеальної системи виборчої не існує в принципі. Якщо б вона така існувала, то зараз би весь світ перейшов на неї і було б питання вичерпане. А насправді, коли ми вибираємо будь-яку модель виборчої системи, ми завжди отримуємо певні переваги, але й певні мінуси, певні недоліки. І тут тільки питання, наскільки буде, скажімо, комбінація цих переваг чи мінусів, яку користь вона буде, і наскільки це буде, а найголовніше, наскільки це буде адаптовано до реалій конкретної країни. Тому що, ну, наприклад, мажоритарна система в США, в Франції, в Канаді існує, в Великобританії без проблем, жодних проблем немає. У нас вона є проблемною, при тому мені здається, що насправді ми частково демонізували оцю мажоритарну систему. Вона в задумі є не така погана, як нам здається. Інше питання, що українські реалії, українські, скажімо, кандидати, українські виборці, українська правова система, судова і так далі, вона сприяє тому, що в нас мажоритарка перетворюється на суцільну корупцію, суцільний підкуп і суцільні фальсифікації. Тобто, я до того веду, що насправді результат виборів і ефективність виборчої системи відсотків на 80, на може і на 90 залежить від рівня свідомості і культури учасників виборчого процесу. Це йдеться і про звичайних виборців, наскільки вони в цьому розбираються. Це йдеться і про кандидатів, які готові чи не готові діяти за виборчими правилами, чи навпаки їх готові порушувати. Це йдеться і про правоохоронні органи, і про владу, яка на це реагує, не реагує, на суди і так далі. Тобто, насправді це дуже великий комплекс чинників, і від того, наскільки буде рівень свідомості, демократичності цих всіх учасників, буде залежати, яким буде і результат виборів. І насправді ми розуміємо, що від того, що прийняли новий виборчий кодекс, рівень свідомості громадян не збільшився. Ті, хто йдуть до влади, не перестали бажати, скажімо, підкоригувати результати якимись, ну, і не зовсім законними, чи взагалі незаконними способами. Насправді ці проблеми будуть існувати і надалі. Більше того, нова виборча система, вона, по-перше, дуже суттєво ускладнює розуміння для звичайного виборця самих виборів, вона ускладнює процес голосування, вона дуже сильно ускладнює процес підрахунку голосів, підбиття підсумків. Тобто ті всі речі, вони точно будуть нам аукатися в майбутньому. Другий момент пов'язаний так само з тим, що посилюється внутрішньопартійна конкуренція. Тому що, коли зараз будуть відкриті списки, ми розуміємо, що кожен сопартієць буде розуміти, що його колега може його обійти, або він його, і від того буде залежати, чи стане він депутатом, чи ні. Під підсумку ці речі так само в наших реаліях будуть призводити до, напевно, до розхитування ситуації всередині самої партії. Та. Ну і, напевно, так само ми маємо розуміти, що якщо ми говоримо про підкуп виборців, як таку вже доволі поширену технологію в Україні, то насправді ми все рівно маємо персоніфіковані вибори, і від того, чи за Іванова, чи за Петрова віддасть вибори свої голоси, буде залежати, чи стане він депутатом. Тобто підкуп ніде не зникає. Тому що той самий Іванов чи Петров буде зацікавлений, щоб голосували саме за нього. Інше питання, що раніше він був просто кандидатом-мажоритарником, а зараз він буде кандидатом у списку, але він так само буде ходити, буде казати... З гречкою і з окулярами для пенсіонерів. Так, тільки буде казати, що, ну, додатково мати проблему, він змушений буде дуже детально і проблемно пояснити цьому пенсіонеру, як саме він має проголосувати, знайти його в якому списку і так далі. І все. Ну, якісні зміни загалом в суспільстві потрібні, а не тільки в цій системі, в якій ми існуємо, змінити виборчий кодекс. Та? Тут є глибші проблеми, так як ви окреслили. Однозначно. Але в мене є, власне, питання, бо серед іншого є норма про те, що по загальнодержавних списках можуть йти тільки члени партії. Людина вже не може самовисуванцем бути. І мені здається, що це трошки так дискримінативна до норма, тому що хороший громадянин, хороший фахівець, будь-який громадянин України, він має право стати владою і, власне, прийти до парламенту. А тут всіх будуть заганяти в партії, так? Ну, а знаючи наші реалії українського життя, українці вступають в ті партії, які є найбільш рейтингові. І зараз, наприклад, відбуваються вибори місцеві по ОТГ в Україні, і там «Слуга народу» вже хвалиться, що вони мають лідерство у всіх ОТГ.
Ну, власне, от цей елемент, так, він такий, як вам видається? Ні, насправді, ви абсолютно слушно зауважили. Тобто, я насправді, коли про недоліки цієї системи говорив, це один з найважливіших недоліків, я чомусь його впустив, але дякую, що ви мені нагадали. Насправді, дійсно, коли ми говоримо про взагалі вибори, про виборче право, ми пам'ятаємо, що є кожна людина володіє двома видами прав. Це є активне право, право голосувати, і пасивне право бути обраним. І, власне, це право бути обраним, воно не менш важливе, ніж право долучатися і формувати владу. Тобто це означає народовладдя і означає, що громадянин може не тільки владу формувати, але може і сам стати частиною цієї влади. І зрозуміло, що коли ми зараз маємо ситуацію, коли буде певна партійна монополія, так, коли тільки партії будуть визначати, хто достойний того, щоб потрапити в список, ми знову ж таки будемо мати багато моментів, пов'язаних з тим, що мало того, що кандидати або особи, які просто є популярними, але не хочуть інтегруватися в певні партійні структури, ну, з багатьох причин, ми розуміємо яких, відповідно, вони будуть просто поза бортом великої політики. Так само ми розуміємо, що зараз буде, ну, хоча ніби і результат виборів буде залежати не від просто потрапляння в список, а від результатів голосування, все рівно зараз ускладнюється процес потрапляння в ці списки, тому зрозуміло, що так та сама, скажімо, механізм підкупу і купівлі місць. Внутріпартійна корупція, так звана. Так далі, вона так само, вона не буде нікуди зникати. Можливо, вона стане, скажімо, менш вартісною, тому що не буде гарантувати 100% результату для тої людини, яка собі купить оце право бути висунутим від партії. В принципі, можна навести гарний досвід, багато країн світу в такому випадку дозволяє створювати, окрім політичних партій, якісь, скажімо, міжпартійні об'єднання, там на основі громадських організацій, якихось громадських лідерів і так далі, які би так само, ну, принаймні, на регіональному рівні могли поборотися за право проходження в парламент. І тут вже сам народ має визначити, чи достойне це утворення непартійне, так, для того, щоб представляти їхні інтереси в парламенті, чи недостойне. І, в принципі, в нас, ну, я хочу сказати, що, між іншим, та спроба такої партійної диктатури, вона не є новою. Ми колись пам'ятаємо, як ще в 2007-2008 році Юлія Володимирівна Тимошенко пропонувала виборчий поріг в 10%, щоб з партією регіонів ділити фактично владу Україні. Тобто, у нас постійно відбуваються такі речі, коли партії хочуть тільки на себе перебрати власне важелі впливу і можливість керувати країною. Ну, це теоретично не є погано, але, знову ж таки, ми маємо розрізняти європейські, наприклад, реалії, де політичні партії є прозорими, підзвітними виборцям, де вони реально, скажімо, пропонують свою програму і, відповідно, виборець може чітко на неї орієнтуватися і бути впевнений в тому, що в випадку проходження партії ця програма буде реалізована, його інтереси будуть захищені. В такому випадку це одне. А коли ми розуміємо, що у нас політичні партії часто є проектами, часто формуються на коліні в останню ніч, коли вони більше дбають про інтереси власно, чи вузькопартійні, чи певного керівництва, певних лідерів, ніж про інтереси громадян, оце, власне, є проблема. Тому що, знову ж таки, я завжди вважав і буду вважати, що просте сліпе копіювання будь-якого досвіду, незалежно, чи це є питання виборів, чи це є питання змін до Конституції, чи це є будь-які інші питання економіки і так далі, воно є абсолютно неправильне. Якщо ми не врахуємо реалій національних, менталітету, ситуації, яка існує в країні, фінансової підґрунтя і так далі, ми ніколи не зможемо добитися ефекту. Ну, наприклад, там, не знаю, президентська республіка в США функціонує прекрасно, але більшість інших країн світу, коли її почали впроваджувати, зіткнулися з авторитаризмом. Тому, відповідно, ми маємо про це пам'ятати. Тобто, а ми чомусь маємо таку ментальну звичку, ми просто копіюємо чужий досвід. При тому часто в найбільш неоптимальному варіанті і не адаптуючи, просто даємо, а потім дивуємося, чому воно не працює. Ви вже трошки мене підвели до останнього питання. Власне, ми всі говоримо про необхідність багатопартійної системи влади в Україні, так, щоб в парламенті було дуже багато партій представлені. Але 5% прохідний бар'єр залишається. Які шанси є в дрібніших партій пройти до парламенту? І здається, що знову буде зберігатися першість за цими брендовими такими партіями вже, так? Ну, от, і знову ми можемо дійти до тої точки, з якої починали. Правляча партія влади і опозиція. Правляча партія влади і опозиція. Два крила влади в країні. Ось тут є нюанси. Так, ну, я хочу сказати, що в даному випадку, коли ми розглядаємо виборчий поріг, ну, не можна сказати, що Україна якось грубо порушує, скажімо, європейські чи міжнародні стандарти. Насправді, якщо ми говоримо про історію і причини запровадження виборчого оцього бар'єру, то він пов'язаний з тим, що, скажімо, вибори – це не тільки
бажання реалізувати інтереси громадян, але це ще і потім ефективність чи неефективність функціонування самого представницького органу влади. І, власне, якщо цього бар'єру не буде, або він буде дуже маленьким, це буде суттєво погіршувати ефективність діяльності Верховної Ради України. Тому що буде дуже дрібних багато партій, які будуть мати там 5-7 депутатів і так далі. Буде важко створювати коаліцію, буде важко домовлятися, працювати і так далі. Інше, тобто, іде світове, скажімо, співтовариство і думки експерти між народні, вони вважають, що діапазон найбільш оптимальний – це є 3-5%. Тобто, в принципі, ми десь ніби вкладаємося в ту межу з одного боку, але з другого боку ми взяли, власне, верхню план, нижню, на нижню. Тобто, в принципі, я думаю, що якщо б ми взяли хоча б 4%, які були, або 3, які теж колись існували в Україні, то, в принципі, це би суттєво не вплинуло на ефективність парламенту, але однозначно воно би сприяло більшій, скажімо, представництву інтересів, воно би сприяло демонополізації влади, що є зараз дуже важливою, це є дуже важлива умова демократії в нас. І тому, власне, я думаю, що 3%, ну, на крайній випадок 4, це би було набагато більш оптимально, ніж є зараз 5%. І, ну, і не дай Боже, якщо будуть якісь спроби підвищити відсотковий бар'єр, це буде однозначно свідчити про спроби узурпації влади. Добре, тепер спробуємо спрогнозувати, змоделізувати цю ситуацію на практиці. Так, якщо в нас буде цей виборчий кодекс і будуть місцеві вибори, не знаю, там коли, навесні, в літі, на прикладі міста Львова, як будуть відбуватися мерські вибори? Чи кандидат мусить бути членом партії, чи він може бути, власне, собі самовисуванцем? Напевно, вже не може. Ні, так? Насправді, коли ми говоримо про вибори персоніфіковані, тобто вибори, які, ну, коли йдеться про мажоритарку, то, в принципі, тут саме поняття відсутності самовисування є абсурдним, тому що, власне, мажоритарка завжди передбачає те, що кандидат може бути прив'язаний до партії, може бути не прив'язаний до партії. Тут, в принципі, теоретично нелогічно прив'язувати те, що мером може стати тільки представник партії, але, знову ж таки, питання в тому, наскільки буде мати шанси людина, яка не має жодного за спиною під, скажімо, підтримки жодної партії, яка не має певного бренду партії, яка йде сама по собі перемогти на виборах. Ну, ми прекрасно розуміємо, що на, скажімо, рівні абсолютної більшості це будуть міста від 90 тисяч і більше. Тобто, відповідно, я собі не дуже уявляю, що у Львові мав шанс перемогти кандидат, який буде сам по собі, який буде абсолютно не заангажований в політику, який не буде мати жодної підтримки. Ну, хоча, знову ж таки, але ми вже маємо мера, який відхрестився від політичної сили, яка зазнала фіаско на парламентських виборах. Так, ну, тобто, насправді, тут, напевно, прогнозувати важко, тому що зараз ми маємо певні нові правила, ми маємо ще певний період, ми, зрештою, навіть не знаємо, коли будуть вибори. І навіть банально від того, чи це вони будуть навесні, чи влітку, чи восени, знову ж таки, шанси певних кандидатів будуть зростати, чи навпаки, будуть падати. Тому я думаю, що десь прогнозувати зараз, ну, напевно, доволі важко, але я думаю, що в будь-якому випадку чинний мер Львова буде пробувати себе, і попри те, що він десь заявляє, що він не буде далі йти, це, напевно, швидше політичний хід. Я думаю, що як мінімум він буде прораховувати свої шанси, як мінімум я би його не списував поки що, тим більше, що зараз є ознаки того, що він певною мірою пішов на співпрацю з владою, є певні домовленості, зокрема, це свідчить про те, що було лібералізовано там заставою і так далі. Тобто ті речі десь, напевно, свідчать про те, що Андрій Іванович Садовий прораховує свої шанси і в випадку якихось, скажімо, сигналів позитивних про те, що він має шанс пройти, він однозначно буде себе пробувати і далі. Ну, хоча б тому, що не пройшовши на вищий рівень на президентських парламентських виборах, в нього лишається, власне, рівень регіональний, рівень міста, рівень області, тому я думаю, що він свої сили буде там, ну, принаймні, теоретично пробувати. І справа, яка порушена проти мера міста Львова Андрія Садового, не завадить йому знову стати мером? Ну, поки що у нас існує презумпція невинуватості, і поки людина сам процес, сам скандал. Ну, ви знаєте, тут, в принципі, все буде залежати від того, наскільки Андрій Іванович вдало зможе ці речі обіграти, тому що, в принципі, така ситуація дає йому можливість себе позиціонувати як жертва теперішньої влади, яка узурпувала, скажімо, повноваження, яка має монобільшість, яка використовує
силові структури і там органи, які ведуть розслідування для того, щоб, скажімо, політично діяти і переслідувати своїх опонентів. Ну, тобто він цю лінію може розіграти. І я хочу сказати, що чинна влада доволі вдало йому підіграє, тому що ми бачимо, що фактично зараз, коли ми чуємо про певні розслідування, то вони чомусь стосуються винятково опозиційних політиків. І я, чесно кажучи, не чув, щоб когось звинуватили, відкрили кримінальне провадження проти чинної влади. Тому Цікаво, пане Миколо. Буду вам дякувати дуже. Власне, що це політична гра і піар-технології. Нам вже, до речі, ці студії не один експерт про це говорить. Ще раз вам дякую за участь в нашій програмі. Микола Бучин, політолог із нашої студії. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.